Дорогі мої співвітчизники і, зокрема, глядачі прекрасного телеканалу «Київська Русь», поздоровляю вас щиро з наступившим Новим роком. Бажаю вам, щоб в цьому новому році всі негативи, які були в попередніх роках, були зведені до мінімуму, в тому числі нашими спільними зусиллями і нашим прагненням до добра, миру і щастя. Всього вам найкращого в новому році!